Вас вітає програма «Час» і я, Катерина Можаєва. Що цього разу підготували мої колеги, пропоную дізнатися. Вузькоколійна війна, підприємці проти селян, контрабанда літаком, новий спосіб переправи тютюнових виробів. Всі питання без вагання. Депутати Мукачівщини провели чергову сесію райради. Соромиться рідної партії, регіонали ховають свої кольори. Угода на мільйон, на Виноградівщині новий проект. Проблеми Бавки, в Ужгороді переносять ляльковий театр. До навчання готові, освітяни Мукачева підбили підсумки. Шкільні атрибути, витрати до 1 вересня. Віктор Балога звернувся до генерального прокурора Віктора Пшунки з листом. У ньому йдеться про наступне. Шановний Віктор Павлович, вважаю своїм обов'язком як міністр надзвичайних ситуацій України та відповідно до розпоряджень Кабінету міністрів України від 22 серпня 2011 року, як закріплений за Закарпатською областю, інформувати вас про ознаки порушення чинного законодавства, зокрема в частині дотримання порядку надання у користування мисливських угідь, визначеного Законом України про мисливське господарство та полювання. При прийнятті Закарпатською обласною радою рішення від 4 листопада 2011 року про надання мисливських угідь у користування громадській організації Товариства мисливців та рибалок, мисливський клуб «Губер» та невиконання останнім вимог цього закону України, наслідком якого стала пожежа 26 серпня цього року у лісомисливському господарстві «Нове село» на площі більш ніж 32 гектари з відповідними матеріальними збитками державі та невиправній шкоді природі. Прошу вас надати доручення працівникам центрального апарату здійснити перевірку вище згаданого, в тому числі стосовно причетності до вищезгаданого керівництва Закарпатської обласної державної адміністрації, яка була ініціатором прийняття обласною радою відповідного рішення. Приймаючи до уваги обурення жителів Закарпаття та в цілому великий негативний суспільний резонанс подій, що відбулися, просив би вас за результатами перевірки, керуючись законом про прокуратуру, встановленим порядком внести протест на рішення сесії Закарпатської обласної ради від 4 листопада 2011 року за номером 323 про надання мисливських угідь у користування громадській організації мисливців та рибалок «Мисливський клуб «Губер» та надати оцінку діям керівника обласної державної адміністрації. Буду вдячний за відповідь для наступного інформування громадськості Закарпаття. З повагою, міністр МНС Віктор Балога. Нагадаю, наприкінці минулого тижня у лісах на території Берегівського та Мукачівського районів трапилась масштабна пожежа, яка знищила десятки гектарів лісу. За інформацією, яка поширилась у ЗМІ, пожежі передував масштабний відпочинок закарпатських можновладців, на території, яку передали громадські організації «Мисливський клуб «Губерт». Серед учасників того суботнього відпочинку, як повідомили колеги із Закарпаття онлайн, помітили голову Закарпатської обласної державної адміністрації, очільника обласної організації партії регіонів Олександра Ледиду та голову Берегівської РДА, керівника берегівських регіоналів Ігора Свищо. 30 серпня депутати Мукачева зібралися на чергову сесію міськради. Порядок денний не змусив на себе довго чекати. Чимало важливих питань довелося вирішити на благо міста. Які з них були найгострішими, розкаже Олеся Рега. У Мукачівського міського голови з'явився новий перший заступник. Відповідно до рішення сесії, ним став Ернест Нусер. Крім цього, депутати Мукачівської міськради прийняли ряд інших важливих рішень. Зокрема, говорили про економічний та соціальний розвиток Мукачева за перше півріччя 2012 року, а також про напрямки, над якими треба працювати інтенсивніше. Це створення робочих місць, забезпечення сталого зростання обсягів виробництва та обсягів реалізації продукції, підвищення заробітної плати, а також болюче питання заборгованості з виплати заробітної плати. Крім цього, протягом 2012-2015 років в Мукачеві підтримуватимуть ромське населення. Депутати проголосували за рішення затвердити відповідну програму. В поточному році на її фінансування виділили 114 тисяч гривень. Загалом до 2015 року на підтримку ромів використають 722 тисячі гривень. Дана програма передбачає відповідні заходи по різним напрямкам роботи у частині соціалізації ромського населення, у розвитку галузі дошкільної та середньої
освіти ромського населення, а також щодо здорового способу життя та охорони здоров'я. Крім того, депутати говорили про найменування вулиць. Виявилося, в Мукачеві кілька вулиць мали однакову назву. Цей недолік депутати виправили відповідним рішенням. Три вулиці носять одну і ту ж назву. В Державному реєстрі виборців виникла необхідність розмежувати це, і таким чином буде внесено вулиця Івана Франка, провулок Івана Франка і вулиця Івана Франка Бічна. Традиційно на сесії обговорювали стан справ на Мукачевводоканалі. Протягом поточного року на це комунальне підприємство вже виділили 7 мільйонів гривень. До кінця року планують спрямувати ще 2-3 мільйони для заміни обладнання на енергозберігаюче. Крім цього, скоротять кількість персоналу та проведуть ще ряд заходів. Сьогодні тариф не забезпечує ті витрати, які має водоканал. Можна було б піти двома шляхами – підняти тариф, і тоді не було різниці між собівартістю послуг по надання водопостачання, водовідведення і тим тарифом, який є. Але це тупіковий шлях, так можна тарифи піднімати до безкінечності. Є другий варіант – зменшувати витрати на надання цих послуг. І ми пішли цим другим шляхом. Крім того, міська влада розглядає можливість залучити інвесторів. Ми готові сьогодні на 49% поступитися, 51 контрольний пакет залишити, тому що, наголошую ще раз, це стратегічне підприємство. І таким чином пришвидшити питання, пов'язане з досконалим роботою, в першу чергу ці кошти пішли б на модернізацію управління через впровадження інформативних технологій, комп'ютерних технологій. Загалом на 31-й сесії міської ради 6-го скликання депутати розглянули 24 питання порядку денного. От депутати Мукачівщини зуміли зекономити, завдяки чому в кінці серпня виявили залишок районного бюджету. Його планують спрямувати на розвиток освіти. Принаймні так заявили на останній сесії райради. Які питання ще опрацювали на засіданні, знає Наталія Азаренкова. Висновки фінансового управління в серпні показали залишки районного бюджету в цьому році. Вільні кошти вирішили спрямувати на потреби закладів освіти району. Капітальний ремонт даху Новоселицької ЗОШ першого ступеня спрямовується 150 тисяч гривень. На завершення капітального ремонту подвір'я Великолучківської ЗОШ 60 тисяч гривень. І на будівництво газопроводу середнього тиску до школи Чинадіївської 85 тисяч гривень. Цього року сума складає 295 тисяч гривень. На сесії прийняли і, як завжди, складне рішення про зупинення роботи середніх класів школи в селі Кузьмино. Хоча зупинення діяльності тимчасове, але все рівно болюче, бо вказує на занепад села. В райраді обґрунтовують своє рішення тим, що дітей не вистачає для набору класу. Ну, не вистачає дітей. Для того, щоб був клас, щоб вчитель міг отримати певну зарплату, один, другий, третій, тому що вивчають різні предмети, необхідно йому учні. Якщо учнів нема, що робити з учителем? От було прийнято рішення, батьки написали заяву, що вони не дають у Кузьминську школу, а дають у Кальницьку своїх дітей на навчання. І лише на відповідності до цих заяв ми тимчасово прийняли це рішення. Є шкільний автобус, який буде їх доставляти із одного населеного пункту в інший. На відміну від Кузьмина, окремі села Мукачівського району настільки розвинулись, що вже не поміщаються в старі межі. У всякому разі, цим аргументували в райраді рішення про розширення меж 4 сіл району. Разом більше ніж на 400 гектарів збільшиться територія сіл Шенбур, Лавки, Куштановиця та Верхній Коропець. Нові ж гектари нададуть змогу людям отримати власні земельні ділянки. Ну, все ж таки, у нас села не вимирають, я так думаю. Села у нас перспективні, це хороші села. Ну, перспективу люди будуть будуватися. Нові межі сіл вступлять в дію вже не пізніше наступних 10 днів. На Закарпатті триває війна за Боржавську вузькоколійку. На Іршавщині в боротьбі за право власності на сторічну вузькоколійну залізницю в рукопаш зійшлися місцеві селяни та підприємиця з Луганська, яка викупила колії, щоб здати їх на брухт. Підприємиця заплатила за 15 кілометрів Боржавської вузькоколійки 400 тисяч гривень і відступати не збирається. Селяни запевняють, що залізницю не дадуть демонтувати навіть ціною крові. У Хусті кандидат у депутати від партії регіонів по одномандатному виборчому округу номер 71 з центром у місті Хуст Степан Деркач виставив агітаційний намет без кольорів та символіки рідної партії. І це при тому, що Степан Деркач – голова Хуської міської організації партії регіонів і офіційний кандидат від цієї політичної сили на виборах. Як стверджують експерти, на Хущині агітувати з намету, виконаного в кольорах із символікою партії регіонів, означало б втратити суттєву частину голосів, тому штабісти
кандидата обрали для агітації нейтральний білий колір. Щурі атакували Ужгород. З кінця минулого тижня почали надходити тривожні повідомлення, що вони нападають на людей. Діток кусають, а мер відмахується, мовляв, самі нічого не роблять. Хто винен і як боротись із гризунами, дізнавалася наша знімальна група. Про майбутнє збільшення популяції щурів працівники санепідеміологічних структур попереджали ще навесні, коли з місцевих бюджетів, незважаючи на відповідний наказ, не було виділено кошти на проведення планової дератизації. Не став винятком і обласний центр. Збільшення кількості цих тварин помічають всі жителі Ужгорода. Як повідомили в обласній санепідемстанції, винищення щурів – процедура, яка потребує комплексного підходу. Проводять її у два етапи. За кошти відповідних суб'єктів навесні та восени у пік розмірів. Множення гризунів. Проблема, за словами працівників дезінфекційного відділу, також складається з двох частин. Перша – брак коштів із бюджетів. Друга – відмова від послуг по дератизації з боку підприємств і комунальних служб. Ми переконуємося за аналізом, за матеріалами наших районів, що все-таки на території області залишається третина адміністративних територій, на яких взагалі не проводиться, відповідно не фінансуються заходи, ну або ж вони є недостатніми. Ускладнюється ситуація і тим, що підприємці з метою економії не проплачують обробку всієї необхідної території, тому ефективність її не досягає більше 40%. Неодноразово звертав увагу чиновників на проблему щурів у місті і головний лікар дезінсекціології міста Ужгорода Юрій Ухаль. Він заявляє, що навесні не виділили кошти для планового знищення гризунів. Тож на сьогодні ситуація по Ужгороду є дуже складною. Коли ми робили суцільну дератизацію в місті дворазову, все-таки ми старалися домогтися знищення тих гризунів. Популяція, за його словами, виходить з-під контролю, адже смітники у місті в жахливому стані. Наразі вони справжні розплідники щурів. Жрепи відмовляються заключати договори про проведення дератизації. Жеки, які отримують кошти від населення, вони не спроможні заключити договір на проведення дератизації, я вже не кажу за дезінсекцію. Хоча, як вони самі по їхніх словах, вони говорять, що проплата проходить на 90%. Як наслідок, гризуни і комахи вже давно безперешкодно проживають у підвалах багатоповерхівок. Єдиний ЖЕК, який з січня підписав відповідний договір, уже в липні надіслав заяву про його розірвання. Причина, цитую, у зв'язку з відсутністю коштів для оплати наданих послуг. Як так, незрозуміло, адже у тарифах квартплати на утримання будинку є пункт про дератизацію. З цього приводу головний лікар, санепідеміолог, надіслав листа меру міста з проханням втрутитися в ситуацію. Відповіді немає вже більше 10 днів. З'ясненням знімальна група звернулася до голови цього ЖЕКу Юрія Оксьона. Зустрічатися з журналістами він відмовився, посилаючись на заклопотаність. Натомість надав номер телефону співробітника, який начебто відповідає за проведення дератизаційних робіт по їхньому окрузі. Зв'язавшись із паном Сергієм, як його представив начальник ЖРЕПу, чіткої відповіді журналісти так і не отримали. В коментарі відмовлено. Варто додати, за невиконання наказу про планову дератизацію трьохрічної давнини досі ніхто не був притягнутий до відповідальності. Ви дивитесь програму «Час» і далі у випуску наступні повідомлення. Угода на мільйон. На Виноградівщині – новий проект. Проблеми бавки. В Ужгороді переносять ляльковий театр. До навчання готові. Освітяни Мукачева підбили підсумки. Шкільні атрибути. Витрати до 1 вересня. Контрабандисти цигарок вигадують все нові способи переправи тютюнових виробів через кордон. Одні тунелі копають, інші використовують пустоти в обшивці автівок. Але є такі, хто вже навіть літаки задіює для цієї справи. Так, 28 серпня одномоторний літак порушив кордон України з боку Румунії. Прикордонники його виявили і намагались перехопити. Що з цього вийшло, розкаже Олександр Поліщук. Ось на цьому місці 28 серпня о 10:20 ранку наші прикордонники помітили одномоторний літак, який летів з боку Румунії, пересік кордон, пролетів ось над цією вишкою мобільного зв'язку і прослідував вглиб країни. Визначивши курс літака, прикордонний наряд сповістив про порушення у підрозділ Мукачівського прикордонного загону. Оперативна група одразу вирушила на пошук місця приземлення одномоторника без розпізнавальних знаків. Саме ось тут він приземлився, цей одномоторний літак, в 10 кілометрах від лінії державного кордону між селами Дюла та Чепа.
У правопорушника було не більше 15 хвилин на здійснення своєї місії, адже саме стільки часу знадобилося прикордонникам, щоб дібратися сюди. Коли вони під'їздили, літак вже злітав. І хоча літак затримати не вдалося, прикордонники виявили можливих спільників порушника кордону. Білий мікроавтобус знаходився в кількох сотнях метрів від місця посадки і намагався втекти від охоронців кордону. Було виявлено та затримано двох осіб, громадян України, мешканців прикордоння, які доставлені були в подальшому до відділу прикордонної служби та складені стосовно них протоколи про адміністративне правопорушення за статтею 202. В подальшому під час проведення заходів та огляду місцевості було виявлено місце посадки та зльоту одномоторного літака без розпізнавальних знаків, який в подальшому вилітив з території України та направилися до Республіки Румунії. Згодом в кукурудзі виявили 16 ящиків від цигарок. 10 із них виявилися порожніми, а в 6 ще було 240 блоків цигарок. Очевидно, їх не встигли погрузити в літальний апарат до приїзду прикордонників. Румунські прикордонники також слідкували за даним повітряним засобом. І попередньо прийшли, скажімо так, визнали порушення державного кордону із Румунії в Україну та в зворотньому напрямку одним літальним апаратом. Провели заходи, пообіцяли при наявності інших нових підстав або обставин даного правопорушення повідомити українську сторону встановленим порядком. Охоронці кордону вважають, що тут діяла добре організована група злочинців. І окрім двох затриманих підозрюваних у полі і пілота літака був ще мінімум один, що, як кажуть, то явно шухері. Він і сповістив всю групу про наближення прикордонників. Як наслідок, літак полетів назад у Румунію, а двоє на мікроавтобусі ледь не відірвались від охоронців кордону. Тож зараз справою будуть займатись МВС та СБУ. У Виноградові підписали угоду на більш ніж мільйон євро. Згідно з проєктом, у Виноградові та у польському місті Сянок побудують і розширять мережу служби паліативної допомоги. Усі подробиці дивіться далі. 29 серпня у Виноградівському палаці Перені відбулась двостороння зустріч між представниками товариства допомоги імені святого брата Альберта польського міста Сянок і українською стороною, яку представляли голова Виноградівської райради та директор агенції місцевого розвитку Виноградівщини. Закарпаття отримує сучасний центр паліативної допомоги, який буде складатися із стаціонарного відділення, який буде мати виїзну службу. Виїзна служба буде працювати, це йде назва «Хоспіс на дому», по багатьом районам області. Буде створена система, мережа. Буде диспетчерський пункт, сучасний, з відповідними засобами інформативними і засобами зв'язку. І буде консультаційна служба. Це буде цілий комплекс. Вартість проєкту – понад мільйон євро. 850 тисяч отримає українська сторона, а 200 тисяч – польська. Наш спільний проєкт дасть можливість покращити надання послуг паліативної допомоги в місті Сянок і створити потужний центр у Виноградові. Звісно, що для цього вам потрібно більше коштів. А після реалізації проєкту багато закарпатців матимуть змогу отримати таку їм необхідну допомогу. Місце, де розміститься центр по наданню паліативної допомоги, вже відшукали у тихому куточку Виноградова. Зараз будівля колишнього військового штабу знаходиться у напівзруйнованому стані, а прилегла територія суцільно заросла чагарником та невисокими деревами. Але завдяки підписаному документу сьогодні, вже через 2 роки, тут має з'явитися один із кращих хоспісів по всій території України. Будівля двоповерхова і доволі велика, проте і роботи тут немало. Особливо зважаючи на те, що всередині все розтрощено вандалами. Проте труднощі не стануть на заваді реалізації програми. На сьогоднішній день у нас є всі документи, які дозволяють почати будівництво. Єдине, що питання, що у нас стоїть проведення тендеру за міжнародними процедурами, і це питання буде знову ж таки стояти на Володимира Анатолійовича, директора агенції місцевого розвитку, і пошуку міжнародного аудитора, який буде перевіряти використання коштів як в Україні, так і в Польщі. На базі Виноградівської районної лікарні вже більше року функціонує відділення виїзної консультативної служби по наданню паліативної допомоги. Зараз в них на обслуговуванні є 5 підопічних. А коли відкриється центр, їх стане в десятки разів більше, адже тільки стаціонарних ліжок там повинно бути 25. В першу чергу це буде добре для людей.
для саме тих хворих важких, які, знаєте, є, от ми, наприклад, спостерігаємо і надаємо допомогу хворим на дому, не є круглодобова допомога, звичайно, але серед таких хворих є багато таких, які потребують круглодобової допомоги, круглодобового нагляду. І тому цей проєкт, він дуже буде корисний і дуже багато допоможе цим людям. Реконструювати приміщення, привести до ладу територію, закупити обладнання та найняти персонал – це тільки частина справ. Основне ж питання – хто утримуватиме в подальшому заклад. Тяжко нам буде виокремити суму у 1 700 000 гривень на утримання хоспісу на кожен рік. Тому є домовленості, є не просто домовленості, є певна співпраця із обласною радою, а також з управлінням охорони здоров'я обласної адміністрації, з тим, щоб цей хоспіс зробити обласного підпорядкування. Тобто буде заклад обласного підпорядкування на фінансуванні обласного управління охорони здоров'я. Міжнародна співпраця повинна принести користь обом сторонам. Майже всі питання вирішені, залишилось тільки реалізувати проект. Українці зможуть отримувати безкоштовні польські візи вже у вересні. Довгострокові візи для українців, які мають намір перебувати в Польщі більше 3 місяців, але не більше року, можна отримувати вже з 15 вересня. Саме тоді набуває чинності угода з Польщею про скасування плати за оформлення національних віз. Минулоріч польські візи видали близько 200 українцям за 20 євро за візу. А це економія близько 4 мільйонів євро на рік. Незабаром площа Театральна в Ужгороді може стати зовсім і не театральною. А все тому, що обласний ляльковий театр «Бавка» переносять. Про це на прес-конференції повідомив директор театру. Куди переселяють ляльок і чому, дізнаєтесь у нашому наступному сюжеті. За півтора останні роки «Бавка» стала учасником більше 15 фестивалів, серед яких і міжнародного рівня. З нетерпінням очікували маленькі глядачі відкриття 32-го театрального сезону в Ужгороді. Проте цієї осені прем'єри та давні улюблені вистави показуватимуть вже на новій сцені. Із площі Театральної вистави перенесуть. Причина проста. Торічна будівля в центрі міста знаходиться в аварійному стані. Вона почала буквально сповзати в сторону площі. Як наслідок – руйнація стін. В кінці травня, після одного із заходів на рампі на аванс-сцені відвелися кусок штукатурки, досить серйозний, там в районі, можливо, 8-9 кілограм. Будівельно-технічну експертизу приміщення вже провели. Та на другу обов'язкову експертизу капітальної реконструкції грошей вже не вистачило. Попередньо, поки немає цього другого аналізу, не рекомендовано короткотермінове навіть перебування людей саме в глядацькому залі. За словами директора, призупиняти діяльність театру не можна ні в якому разі. Тому докладатимуть зусиль для доведення експертизи до кінця. Вартість її складає 33 тисячі гривень. Ми ці гроші заробимо і зробимо самі. Можливо, навіть ту проєктно-технічну документацію, частину, яка головна вже після. От. Тобто це говорить про те, що ми сидіти не будемо однозначно. І будемо максимально жати на ситуацію для того, щоб цей період незвичайного театрального сезону закінчився скоріше. Про суми говорити поки рано. В ляльковому театрі сподіваються, що з виходом чиновників із відпусток вирішення їхнього питання прискориться. А поки що обживатимуть новий зал, який поступається і технічними можливостями сцени, і самим розміщенням. Офіс та приладдя поки залишать на театральній, а от діяльність гуртка також доведеться перенести. Директор театру запевнив, що таке перенесення вимушене і тимчасове. А от коментувати чутки про майбутній продаж будівлі відмовився принципово. Уже традиційно перед новим навчальним роком вчителі Мукачева зібралися для того, аби обговорити існуючі проблеми, підбити підсумки того, що зробили протягом літа, і намітити плани на новий навчальний процес. Під час засідання згадали і про харчування, і вивчення іноземних мов. Сергій Фомін розкаже більше. До початку нового навчального року залишаються лічені дні, а освітяни Мукачева вже готові працювати на повну силу. Школи відремонтовані, матеріально забезпечені і готові приймати учнів. Зокрема, про це повідомила начальник управління освіти в місті Мукачеві Тереза Тіба. Дуже великий обсяг робіт зроблено.
педагогічними працівниками, керівниками, з допомогою батьків підготовлено класні приміщення. Окрім здобутків та позитивних аспектів, які мали місце протягом минулого навчального сезону, на брифінгу піднімали і гострі питання, що стосуються насамперед оздоровлення та харчування дітей у школах. Так, за результатами статистичних порівнянь, за минулий рік учнів, що отримали можливість відпочити у літніх таборах, було значно більше – 60% проти 9. Трохи краще, проте не ідеальна ситуація із харчуванням у навчальних закладах. Через нав'язаний Києвом і, по суті, провальний бюджет освітяни були поставлені у край важке становище. Фінансовий рік, саме 2012-й, був дуже непростим не тільки для освітніх установ, а й для всієї бюджетної галузі. Ми мали можливість забезпечити тільки виконання видатки на захищені статті, і то не в повному обсязі, і то не всі. Якщо, наприклад, заробітну плату протягом року ми виплачуємо стабільно і своєчасно, енергоносії нам вистачить, оплату на енергоносії вистачить тільки на 10 місяців. Ну, а на харчування, так би мовити, гроші закінчилися ще в кінці навчального року. Та як то кажуть, матеріальне – це все приходяще, знання – вічне. Виявляється, у мукачівських, як і у решти учнів краю, існують доволі великі проблеми із знанням. Про це в першу чергу свідчать результати останнього ЗНО. Виявляється, що свої реальні знання підтвердило лише 30% відмінників та медалістів. Це означає, що викладачі, можливо, в силу своєї доброти душевної, подекуди завищують відмітки. Також доволі сутужно і знанням іноземних мов. Мукачівські діти просто не потрапляють до 56% громадян, що вільно володіють двома і більше мовами. Причинами, які впливають на низький рівень знань наших учнів, їх є декілька. В першу чергу це є кваліфікований якісний вчитель. Друга – це є мотивація до навчання учнів, наявність в учнів якісних посібників і навчального матеріалу. Варто сподіватися, що новий навчальний сезон 2012-2013 таки виправить ситуацію. Адже, як видно, незважаючи на фінансові проблеми, викладачі підходять до 1 вересня у всеозброєнні. Поки вчителі підбивають підсумки, школярі та їх батьки підбивають суму, яку вони витратили для підготовки до школи. Нові зошити, ручки, щоденники, олівці, фарби та альбоми. Придбання основного шкільного приладдя сьогодні неабияк б'є по кишені батьків. Про витрати до 1 вересня. Мар'яна Мартин. У шкільних магазинах справжній ажіотаж. Незабаром всіма очікуваний День знань, тому батьки разом зі своїми дітьми поспішають, аби встигнути придбати всі необхідні шкільні атрибути. Зібрати шкільний портфель завжди було дорогим задоволенням, а сьогодні тим паче. Адже тільки ранець коштує від 130 до 400 гривень. Крім того, і його наповнення обійдеться в кругленьку суму. Ну, ми поки що купили тільки той мінімум, який нам потрібний, а потім будемо бачити, що ще треба буде на протязі року. Взагалі, я рахую, що не є із дешевих. Хоча б придбати один рюкзак, це є для середньої сім'ї, це є досить. Зошити від 2 до 20 гривень на будь-який смак. Із кольоровими обкладинками, із зображенням тварин, зірок, природи. А ще потрібно ручки від 2 до 10 гривень, олівці до 5 гривень. Не обійтись у школі без пеналу, його ціна коливається від 20 до 50 гривень. Для малювання – альбом і фарби. Чесно говоря, ну, дороговато, звісно. Ми взяли тільки альбом по рисуванню дневник і папку, і бумагу цвітну, і я заплатила 60 гривень. В принципі, це не дешево. Щорічно ціни на будь-які товари зростають, та серед шкільних атрибутів можна знайти і ті, ціни яких залишаються стабільними. Шкільні товари є такі, що подорожчали, є багато таких, що лишилася стара ціна. В принципі, є на дешевих покупців, на, хто має такі більш-менш уже більше грошей. І є зовсім дорогі товари, якісні, такі, що може, хто собі може дозволити, та є хороший вибір з дорогого товару. Не з дешевих сьогодні і вбрання для школяра. Тільки сорочки хорошої якості коштують близько 300 гривень. Дівочі блузи можна придбати трохи дешевше. А от спідниці та штанці взагалі розкіш. Одягнути дівчинку на 1 вересня обійдеться дорожче, аніж сина. Адже до дівочої шкільної форми потрібно придбати ще й ажурні колготки і бантики. Та й крім сарафану, дівчатам потрібна ще спідниця і чорні брюки на холодну пору. Дорого. Для таких дітей дорого. І портфель купи, і все для батьків, то дуже досить багато. Тож 1000 гривень – це лише мінімум, який батькам цьогоріч довелося викласти для того, аби їх дитина гідно пішла до школи.
Таким був цей випуск «Очима моїх колег». Новий день принесе нові події, тож якими вони будуть уже в останній день літа, пропоную дізнатися. Чи готові рідні стіни? Школи Хущини ремонтували за кошти спонсорів і батьків. Святковий тиждень. Ужгород чекає незвичної виставки картин. Адаптація біженців. Спеціальні програми для іноземців. На цьому я прощаюся з вами, бажаю гарних новин і на все добре.